Шановні колеги, просимо вибачення за технічну незручність і продовжуємо нашу роботу. Ми обговорюємо урок літературного читання в 4 класі «Казка Іван Фром. Лиса кума». Безумовно, моделей проведення цього уроку може бути декілька. Ми пропонуємо цей урок провести таким чином. По-перше, це тип уроку ми визначаємо як урок вивчення одного твору. Далі, коли ми планували роботу на навчальний рік, складали календарний план, то цю казку ми піднесли до такої форми опрацювання. З казкою вперше первинне сприйняття відбувається вдома, тобто діти вдома самостійно цю казку читають, а на уроці відбувається її аналіз та творча робота. Далі, відповідно до такого задуму, ми визначаємо таку мету – продовжувати та формувати в учнів уявлення про особливості літературної казки, познайомити дітей з деякими фактами життя та творчості Івана Франка, познайомити з казкою «Лисичка кума» і, відповідно, удосконалювати навичку читання. Також за цією казкою планується творча робота, яка може бути виконана на цьому уроці, або, якщо учитель по-своєму планує навчально-виховний процес, на наступному уроці. Продовжуємо. Відповідно, буде відбуватися у учнів уміння аналізувати казку, будувати зв'язні монологічні висловлювання. Творча робота – це колективно складати і план казки, і формувати, збільшувати читацький кругозір. До цього уроку ми будемо використовувати, підручники з читання, сторінка, там де саме казка з літературного читання Івана Франка. Наступне. Не ті зошити. Бачу не ті сторінки з читання, з робочого зошита та з матеріалу експрес-контроля. Експрес-контроль, лисичка кума. Далі. Шановні колеги, як будемо працювати? Починається у нас на цьому уроці ми пропонуємо використовувати такий підхід. Методи та прийоми навчання. Буде відбуватися читання. Читання учнів, буде відбуватися аналіз художнього тексту, буде метод коментування літературного руху за текстовим матеріалом, прийом розповідь та пояснення вчителя, розгляд репродукції картини. Також буде метод реалізації літературного твору в інших видах мистецтва, малювання, і буде прийом, як побудовано великих за обсягом мовленнєвих висловлювань. Форми роботи – фронтальна, індивідуальна, але учитель може використовувати відповідно і роботу, якщо йому є необхідність. Учні, яка буде така діяльнісна лінія? Учні беруть участь у визначенні мети уроку, запам'ятовують прізвище автора та назву казки, читають, аналізують цю казку, визначають основну думку, складають план казки, малюють героїв казки. Далі відбувається в учнів уточнення уявлення особливості літературної казки. Будемо створювати невеликі монологічні висловлювання, виконуючи завдання в зошиті. І також кажемо про комунікативний розвиток, буде відбуватися усвідомлена побудова висловлювань, які є не просто самі по собі зрозуміли для співрозмовників. Далі, де можна знайти цікаву інформацію? Якщо у вас є книжка, яка називається «Коли ще звірі говорили», передмова, і Іван Якович Франко розповідає про те, як прийшла до нього ідея створити таку збірку, де персонажами різні тварини, з ними відбуваються різні ситуації. Навіть він розповідає про літературне походження казок, називає
народи, країни, яких він запозичив той чи інший сюжет і переробив його на матеріалі вже нашого українського такого фольклору, створивши свої власні літературні казки. Наступне. Шановні колеги, як будемо працювати? Нагадуємо знову таке, що повноцінне читацьке сприйняття відбувається за такою схемою. Спочатку безпосередньо процес читання або слухання твору. Читає учитель, читають учні, відбулося читання. Далі в учнів і у слухачів виникають емоційні реакції на подію. Співчуваю, радію, орієнтуючи на події, про які в казці йдеться, або в художньому творі. Це можуть бути долі секунди. Далі уява починає діяти, продуктивна творчість, продуктивна уява. Діти можуть пояснити, назвати те, що, про що безпосередньо йшлося в казці. Творча уява – це буде таке з нашого боку запитання, змістом якого є визначення, що діти змогли уявити самостійно, про що Іван Франко в казці нічого не казав. Ну і після цього вже починається осмислення твору, тобто можна переходити до його аналізу. Словникова робота, оскільки це школа з російською мовою навчання, словникова робота, і ми казали, що цю казку ми дітям задавати в домашніх умовах, то доречно було б провести словникову роботу на минулому уроці і дітям розповісти, пояснити картинки, де є для них незнайомі, малознайомі, маловживані слова. Також ця казка багата на вирази, на вислови, щоб дітям було зручно цю казку читати. На уроці доречно пригадати або перевірити, як діти цю казку, ці слова запам'ятали і змогли взагалі зрозуміти зміст казки. Шановні колеги, звертаємо вашу увагу, що зараз ми ділимося досвідом не побудови покроково уроку. Перший етап, має бути організаційний момент. Ми пояснюємо, як діти розсаджуються в класу, займають свої робочі місця. Далі, безумовно, домашнє завдання у нас і є перевірка того, як діти прочитали в казку вдома, а на уроці ми відпрацьовуємо розуміння, але як домашнє завдання може бути використано саме попросити дітей пояснити, як вони розуміють слова або вирази, тобто провести ось таку словникову роботу. Хоча діти читали казку вдома, знову, щоб зацікавити їх, змотивувати на навчальну діяльність, яка також буде складною на цьому уроці, доречно провести, можливо, і вікторину, тому що діти знають казку Франка, щоб вони згадали інші казки, ну і далі вже будемо аналізувати казку. Шановні колеги, в інтернеті, в Ютубі розміщено посилання на аудіозаписи казок Івана Франка. Їх читає такий поважний чоловік, дуже виразно. І якщо така можливість є, ці казки знайти, скачати, то на уроці, оскільки діти саме читали казку, може хто читав напередодні ввечері, хтось може раніше, щоб діти згадали деякі епізоди, можливо, скористатися аудіозаписом. Так, казка згадана, прочитана, пригадана. І далі одне або два запитання, які активізують емоційно-оцінювальну сферу дітей, тобто як вони, як діти, змогли зрозуміти настрій цієї казки автора, ну і учитель. Які епізоди казки викликали у вас посмішку в казці, їх багато. Це можуть бути і факти, тобто, що відбулося. Буває, Іван Франко використовує такі засоби художньої виразності, такі доречні слова-вирази, що вони викликають посмішку, і деякі діти саме звертають увагу на тому, як влучно, доречно ужито слово або такий вираз. І це було, смішно, а весело. Наступне, продовжуємо. Робота, емоції,
Ми згадали, далі треба переходити до аналізу казки. І знову таки діти різні, іноді їх буває не просто вони різні, а їх багато в класі дуже. Діти зараз активні, гіперактивні, необхідно дітей зібрати, щоб далі працювати. І тут нам допоможуть одне або два запитання, які активізують сферу осмислення художньої форми на рівні, кажемо, стилістичної або художньої деталі. Тобто знаходимо в тексті, в казці слово, вираз і просимо пояснити, чому саме автор ужив таке слово. Чому так? Чому не? Ну і, наприклад, в казці Івана Франко, Іван Франко використовує слова «мед» один там раз, а потім «меду», «попоїла добре меду», «захотілося медку полизати», «забрав дуже медок», «вияла решту меду». От був початок мед і завершився мед. А в процесі, коли Циця все про нього згадувала, це був медок, медок. Ну і можна запитати, чому письменник, чому Іван Франко не став кожного разу вживати слово «мед»? Запах дуже, захотілося меду полизати. А чому саме запах дуже медок, захотілося медку полизати? Шановні колеги, надаємо можливість висловитися якомога більшої кількості учнів, вони пояснюють, чому саме медок солоденький, смачненький, так і про нього мріяла лисиця, тому що це були солодощі, були ласощі. Далі починаємо, діти зібралися, заінтригували і починаємо працювати. Аналіз казки, зараз аналіз сюжету. Ми використовуємо бесіду, прийом і вибіркове читання, оскільки необхідно безумовно нас формувати, розвивати, удосконалювати навичку читання. Учитель, хто герой казки, у яку пору року відбуваються події, де відбуваються події. А далі вже конкретніше, треба і перечитувати, пам'ятати зміст, скільки разів лисичка бігала куштувати медок. Прочитайте, як вона пояснила свою відсутність на роботі в перший раз. Тут вже можна запропонувати, прочитати і підготуватися виразно ці слова, такі лисички, і може і одна дитина, і прочитати. Навіть можна тут зробити таке невеличке змагання, хто краще передасть настрій лисички і голос. Наступне, що сказала лисичка Вовкові, коли вдруге пішла поїсти меду. Прочитайте, що вигадала лисичка, коли втретє пояснювала Вовкові, чому їй треба покинути на час роботу. Далі образ персонажа Вовк, це зовсім інший персонаж. Коли і як Вовк зрозумів, що лисичка казала йому неправду. Повертаємося до аналізу сюжету. Далі, чим казка закінчилася? Просто зараз в нас ми пройшлися по сюжету героїв, коли, хто як, деталі пригадали і працювали з учнями. Після цього обов'язково у нас має бути аналіз образів персонажів. І знову таки у нас увага зараз Іван Франко і як він ставиться до своїх персонажів, які засоби художньої виразності він використовує, щоб ми змогли зрозуміти це його ставлення. І дійсно, коли цю казку читаєш, то лисиця ось така негідна, вона постійно того Вовка обманює, щось таке пригадує, вигадує, на роботі не працює. Ми читаємо, усміхаємося, і ніхто із дітей не каже, не відчуває, що вона погана. Посмішка краде про те, що діти до лисички ставляться гарно. Але, шановні колеги, тут існує така небезпека. Коли ж так, ну, не то, що дуже це серйозно почати аналізувати цю казку і запитати, така лисиця, вона постійно обманює, і підвести дітей до того, що вони скажуть, що вона негативний персонаж. І це таке філософське
запитання. Дійсно, негативний персонаж або позитивний, або який. Да, вона обманювала. Але спочатку вона за роботу дуже завзята і хотіла вона працювати. Але, мабуть, дуже дійсно в житті вона їла того медку дуже мало, або взагалі нікого не їла. І от вона не змогла подолати свої слабощі і кожного разу казала неправду Вовкові, щоб тільки того медку попоїсти. Вона такою слабкою виявилася і не змогла перемогти в своє бажання куштувати солоденького. Тому, безумовно, коли ми розмовляли з вчителями, пропонуються різні варіанти цієї бесіди, але на прохання дітей, от яка лисичка, вибачте, на прохання вчителя, яка лисичка, от діти кажуть, гарна, весела, вона вигадувати, вони гарно розвинена на вміння фантазувати, навіть кажуть, вона креативна, що вона багато, мабуть, читала, тому що змогла таки оригінальні давати імена, до того її на хрестини запрошували. Тому така лисичка є за характером непросте запитання, і тут у дітей може бути вся суб'єктивна думка, якщо вони її зможуть пояснити, виходячи з свого життєвого досвіду, своїх життєвих цінностей, маємо вслухатися, зрозуміти, прийняти і подумати, може діти кажуть ну, іншу, не просто правду, а от по-іншому дивляться на цю лисичку і виступають до неї милосердною, не називаючи її, що вона така от брехлива. Вовк зовсім інший персонаж, він працює, він трудівник, він чесний, навіть не зразу збагнув, що лисичка його от обманює, тобто це інші риси характеру. Але ну, знову таки той епізод, коли вже вовк зрозумів, що лисиця йому казала неправда, як він її хотів клюкою тієї доставати, читаєш, а діти посихаються. Це так змальована Франком, канічна, знову таки по-доброму. І яким є вовк за характером, у дітей можуть бути також свої думки. Кожен сьогодні, як і завжди, має право на свою точку зору. Шановні колеги, оскільки існують робочі зошити, але робота в них, якщо вони є, то безумовно ми працюємо, але якщо зошита немає, тоді вчитель на цьому не просто, як ми кажемо, закінчився урок, може приступати до нового кроку етапу роботи на уроці. Це може бути вияснення основної думки, а далі може бути підготовка до виразного читання та виразне читання. А якщо є зошит, то тоді відбувається робота в зошиті, можна паралельно з тим, коли ми аналізували, яка є лисичка, можна робити відповідні записи. І коли відбувався аналіз образа вовка, також можна паралельно робити відповідні записи, а можна зробити, проаналізувати усно, з'ясувати точки зору учнів на то, якою вони бачать і вважають лисичку, якою вовка, можна потім запропонувати самостійно попрацювати в зошиті і позначити, яким вони вважають. Можна дописати своє. Далі відбувається виразне читання казки. Знову ми повертаємося до її основної думки і можемо запропонувати учням сформулювати її самостійно. Можемо запропонувати вести прислів'я приказки, щоб діти обрали саме те прислів'я, яке, в якому вміщено головну провідну думку казки. І далі може бути творча робота за змістом казки. Тут знову робота в зошиті. По-перше, ми називаємо такий прийом, як вільне письмо. Запитання, які епізоди казки викликали в тебе посмішку. І діти можуть написати. Спочатку, можливо,
це обговорити усно. Далі на дошці учитель може записати перші слова речень, які, наприклад, можна використати учнями. Мені було смішно, коли мені хотілося сміятися тоді, як це, а можна ще інакше. Радимо учителю, якщо це відбувається навчання, навести мовленнєві прикладки, як можна виразити от свою думку щодо веселого, смішного в цій казці. З досвіду, діти, які багато читають начитані, у них розвинена пам'ять, які зберігаються багато синтаксичних конструкцій, і вони самостійно напишуть про те, який епізод викликав посмішку. Діти, які от зараз поки що на репродуктивному або конструктивному рівні, їм буде корисно почути те, що наведе як приклад вчитель, і безумовно вони скористаються тими допоміжними матеріалами, які вчитель напише, залишить на дошці. Чого навчається казка? Знову таки, це невеличке мовленнєве висловлювання, основна думка. Далі відбувається у нас оцінювання. Вибачте, малювання персонажів казки – це метод, ми називаємо як метод реалізації літературного твору в інших видах мистецтва. І дійсно, кого намалюють? Діти, лисичка, вовк, або це може бути якийсь епізод. Ну, така творча робота має бути обов'язкова, тому що згідно з концепцією літературного розвитку, будь-який літературний твір, фольклорний твір, він залишає в душі дитини бажання творче його реалізувати, але це залежить від того, як відбувалася робота опрацювання цього твору. Далі в нас відбувається оцінювання. Оцінювання може бути, як складали план, оцінювання може бути і побудова невеличких мовленнєвих висловлювань, може бути і саме безпосередньо виразне читання казки. Якщо ми вважаємо, то можна акцентувати увагу в уроці і не робити оцього малювання персонажів. Може бути драматизація або читання по ролях. Це також корисно, працює на розвиток техніки, на навички, бачите, читання, виразності, розуміння і темпу. Після цього відбувається пояснення домашнього завдання. Тут також можуть бути варіанти, залежно від того, яка була конкретного вчителя на цьому уроці. Це може бути переказ, це може бути і просто малювання, це може бути підготуватися до драматизації, коли один запропонувати, наприклад, учням підготувати, ну, так називаємо, режисерську гру, коли одна дитина буде казати слова і за вовка, і за лисичку. Ну, а можна взагалі підготувати інсценівку і зробити такий урок свято театру і показати театр. Шановні колеги, дякуємо вам за увагу. І зараз ми бачимо ще запитання і будемо відповідати. Так, перше запитання, чи планує учник для 3 класу? Шановні колеги, ну це залежить не від нас. Якщо запропонують, взагалі ми думали про таку роботу. Ну, як буде далі? Значить, на сьогодні нам би дійсно хотілося би зробити, ми цим займаємося, як кажуть, да, інтегрувати ігрову діяльність, інші види мистецтва, малювання, музику і літературу. Ну, тобто бажання є, плани поки не чіткі. Якщо запропонують, то відмовлятися не будемо. Чи будуть конспекти уроків для літературного читання 4 класу? Шановні колеги, минулого року, коли вийшли підручники з літературного читання, ми робили розгорнуте календарне планування. І от в цьому розгорнутому календарному плануванні, ну, є такі стислі, я б не сказала, що це конспекти, а це матеріал на користь учителя. Деякі уроки ми так детально прописали, які можна ставити запитання учням, як будувати аналіз.
того чи іншого твору, а деякі конспекти, ну, зокрема, от «Лисичка кума», там дуже скорочено. Дайте, будь ласка, поради щодо оцінювання на уроках читання. Так, щоб швидко. Працюємо з учнями, пам'ятаємо, що ми формуємо. І далі, а це оцінка. Якщо ми кажемо про оцінку бально, тоді ми повинні чітко формулювати саме за що. Ми можемо враховувати тільки читання виразне, але дитина – це буде, ну, одна сторона. Як правило, ну, от з досвіду, як я працювала, і там, де ми пробуємо матеріали, ми враховуємо і саме читання, як дитина намагалася, працювала. Тобто зараз я кажу про технічний бік читання, про навичку читання, а також її участь в уроці, в аналізі казки, вибачте, це, ну, одна, може, оцінка. Творча робота. Творчі роботи, як ми знаємо, вони носять такий навчальний характер. Тому те, що зробила, от, якщо діти будували письмове мовлення і творче висловлювання, якщо це гарно, безумовно, я пригадаю, в цьому році дитина також ще гарно читала, аналізувала і поставлю гарну оцінку. Конкретніших, ну, думаю, що не існують порад щодо усіх оцінок. На уроках літературного читання немає. Чи обов'язкова робота в зошиті? Вимоги були, коли ви готували підручники, щоб обов'язково був матеріал, от робочий зошит, і ще, ну, повністю ми такий комплект. Мені так здається, що з одного боку, от немає можливості, можна і обійтися без зошиту, але ми будували так роботу, що зошит, ну, доповнює, конкретизує, ну, і знання учнів, в даному випадку про цю казку, про її героїв. Тобто робився саме комплекс, комплект. І з одного боку, ні, не обов'язково, а з іншого боку, це складова роботи з літературного читання. Чи можна попросити учнів продовжити авторську казку? Шановні колеги, ну, от таке запитання, скажу, як, ну, своє бачення, тому що ні у кого іншого не бачила, скажу, що так. Чому так? Тому що в художній дитячій літературі є приклади, коли люди, і автори, письменники, і навіть художники створювали продовження казки, вибачте, художнього твору, казки були, як, ну, автором яких є, були інші люди. Згідно, знову, з концепцією літературного розвитку, ми учнем пропонуємо літературні твори, тобто автори, у яких є автори. І от саме творча робота, вигадування, продовження, доповнення, це взагалі не просто як методика, метод, от так положено і має бути, чому це відповідає логіки сприйняття. Я думаю, що вчителі початкових класів творчі люди, да, і ми є час, багато читаємо. Або читаємо про таку професійну літературу, навіть в тому числі художні твори. І потім, ну, завжди інтелектуальна робота продовжується, або що зробила, як би я це зробила інакше. А коли читаємо художній твір, то також про нього думаємо. Був би час, думаю, багато хто з нас писав би вірші і писав би оповідання для дітей. Тому це нормально. Тобто вигадати продовження літературного твору. Шановні колеги, дякуємо вам за увагу. Спасибі, що знайшли час побувати на нашому вебінарі. І до нових зустрічей. Успіхів у роботі. До побачення.